На календарі 10 серпня, понеділок, сонце зійшло о 5 годині 42 хвилини, захід о 20 годині 11 хвилин, тривалість дня 14 годин 29 хвилин. Місяць у Раці, йде 26-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Пантелеймон, Микола, Клементій, Герман, Анфіса. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі примічали, вранці з'являється густа роса і туман, на паркий день. А ось якою буде погода 10 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде ясна сонячна погода. Вітер західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 29%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 21 до 28 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик підвищиться до 29-35 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 21 до 27 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 30-35 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 10 серпня? Овни. Невирішені проблеми або невиконані зобов'язання зажадають багато часу та сил. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. День несприятливий для активних дій, подорожей і справ, які потребують фінансових вкладень. Тельці. Існує ймовірність деякого погіршення фінансового становища. Найближчим часом вам не слід сподіватися на будь-які грошові надходження. Розберіться з колишніми справами і намітьте перспективи на майбутнє. Близнюки. Ймовірно, доведеться витратити час і сили на вирішення відкладених проблем у відносинах з оточуючими, переглянути намічені плани. Грошових надходжень не передбачається, швидше навпаки, ймовірно, деяке погіршення фінансового становища. Раки. День пасивний, не будуйте довгострокових планів, не давайте обіцянок. Можливі проблеми зі здоров'ям. Необхідний спокійний відпочинок. Контролюйте свої емоції та стежте за тим, щоб нікого не образити. Не можна відмовляти у виконанні прохань. Леви. Незалежність у думках, промовах, вчинках може викликати заздрість і недоброзичливість серед вашого оточення. Ваша владність і тверде, майже жорстке прагнення до мети викличуть невдоволення та протести. Діви. Складний період, невирішені проблеми у відносинах з партнерами або близькою людиною зажадають часу та сил. Існує ймовірність деякого погіршення здоров'я. Корисні прогулянки на свіжому повітрі, захоплюючі поїздки та розваги. Терези. Вкрай несприятливий день, по можливості відмовтеся від нових знайомств. Можливі невеликі успіхи в особистих справах, але матеріальні питання вирішити буде нелегко. Скорпіони. Сприятливий день для реалізації планів, успішного закінчення розпочатих справ. Ймовірно, що ідеї, про які ви думали протягом останнього часу, здатні принести швидкий і вагомий результат. Ваша енергійність і цілеспрямованість дій будуть сприяти успіху. Стрільці. День відпочинку, роздумів, споглядальності. Сприятливі фізичні навантаження, заняття спортом, тривалі прогулянки. В особистих відносинах слід краще контролювати свої слова та емоції. Ймовірність великого скандалу надзвичайно висока. Козероги. День відпочинку, самозаглиблення, роздумів про пройдений шлях. Постарайтеся навести порядок у своїх емоціях та почуттях. Сьогодні події дня є віддзеркаленням вашої внутрішньої сутності. Слід звернути увагу на прикмети і ретельно проаналізувати їх. Водолії. Несприятливий день, життєвий потенціал знижений, що може спричинити за собою загострення хронічних захворювань. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоди організму. Риби. Цей день потрібно присвятити домашнім справам. Фізична праця на свіжому повітрі значно поліпшить ваш настрій, позбавить від важких думок і перечуттів. Вам необхідно перестати фіксуватися на духовні переживання і налаштуватися на ділову активність. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!